ми повернулися, погоду переглянули і треба трішечки поспілкуватися. У нас в гостях Олена Позняк, громадський активіст. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаю, що ви приймаєте безпосередню участь у МАГІ, у магазині активний, у майстерні, магазин, господи, це ж заговорилось, у майстерні активних громадян. І що йде тренінг, його вже другий модуль, отож хотілося б від вас потрібності, що за тренінг, що за модуль, будь ласка. Ну, майстерня активних громадян, або скорочено МАГ. Дійсно, наших учасників дуже часто називають магівцями, може тому, що вони трішки маги, бо борються з тим, що здається нездоланним, це з корупцією. В нас іде вже другий модуль тренінгу. Наш тренінг, наша антикорупційна школа покликана на те, щоб дати місцевим активістам практичні інструменти для боротьби з корупцією. Ця школа проводиться у співпраці з Центром демократії та верховенства права та з реанімаційним пакетом реформ. Взагалі-то вона проводиться не тільки в Миколаєві, вона проводиться по 16 регіонах. Всього буде 48 тренінгів, у нас вже другий модуль. В кожному модулі приймає участь від 25 до 30 місцевих активістів. Плюс для тренерів, для 32 тренерів був проведений тренінг для того, щоб вони навчали саме активістів на місцях. Але я знаю, що увага приділяється саме області, таким як Доманівка, да? Чому так? Ну, взагалі-то у активістів міських, у них дуже багато шансів навчитися. В нас зараз безліч можливостей, цей інститут масової інформації постійно проводить по областях свої тренінги, дуже багато. Якби для активістів з районів, там селищ, сіл, в яких теж дуже багато проблем, ви знаєте, в наші села це взагалі в жахливому стані знаходяться в цьому плані. Ось для них дуже мало можливостей. І тому наша майстерня покликана більше на активістів саме регіональних, які б впроваджували на місцях в своєму селі, наприклад, боролися проти корупції там в сфері медицини чи корупції там в навчальних закладах там тощо. Ну, добре. І наскільки я знаю, так, реєстрація вже пройшла на ось цей, на другий модуль, який буде у вас. А є якісь результати? Скільки людей записалось, з яких районів, областей? Так, реєстрація вже пройшла, вчора закінчилась, до 20 квітня була реєстрація, але ще хто запізнився і хто все ж таки хоче взяти участь, то може ще до п'ятниці будуть розглядатися, особливо це учасники з районів, тобто ми їх чекаємо. Взагалі записалося 45 людей. Але на вам 25. Обирати з них треба? Так, нам треба обирати, але мені здається, що не треба все ж таки зневірюватись. Ми чекаємо особливо дійсно з селищ, сіл, таких з маленьких активістів. І зараз дуже велика географія, тому що ми взяли не тільки Миколаївський регіон, ми взяли і Херсонський регіон, бо там не проводиться ця школа. І тому у нас географія обширна від Очакова до Херсона, від Скадовська до селища Білозерки Херсонської області, також Первомайськ, Вознесенськ, тобто такі великі районні центри також беруть участь. А от 45 учасників, вам із них треба 25, якщо я не помиляюсь, так, обрати. А як ви їх будете обирати? По яким критеріям? Ну, взагалі, найголовніше – це мотивація і якісь певні результати. Тобто, якщо людина свідома брати участь і далі представити на фінал якесь антикорупційне розслідування, якийсь, наприклад, флешмоб, пов'язаний з питаннями корупції, якісь тренінги провести для ще активістів, які не змогли потрапити. Тобто, якщо вона готова займатися практичною діяльністю, то ми раді бачити її в своїх лавах. Про що, можливо, трошки так анонсуємо, про що, власне, ви будете говорити? Ну, тобто, звісно, антикорупція, так, будете навчати людей, як з нею боротись. Може, трошки детальніше розкажи, будь ласка, які, що, власне, які методи, так, як, власне, боротись з корупцією? Може, ну, на першому, дякую за питання, на першому модулі в нас були більш такі загальні питання, тобто ми розглядали, що таке корупція, поняття антикорупційного законодавства і легальні методи, як дізнатися ту інформацію, яку вам потрібно за допомогою там державних громадських реєстрів, як писати запити на інформацію, на жаль, нас не всі журналісти навіть це вміють робити. Зараз ми більш поглиблюємося і розглянемо дві такі сфери, найбільш такі корупційні, це сфера державних закупівель і сфера ЖКГ.
Ось, а також навчимо взагалі ось методиці журналістських розслідувань, щоб не тільки журналісти могли проводити їх, а й громадські активісти спробували себе у ролі таких ось журналістів-розслідувачів, і потім нам представили якесь розслідування, можливо, не гірше, ніж там Дмитро Гнап чи там якісь ще відомі журналісти. А трішечки хочу уточнити, а хто буде навчати ще раз от боротися? Напевно, такі чесні, порядні антикорупціонери, які не є корупціонери. Так, будуть навчати у нас київський журналіст Віталій Жугай буде до нас приїжджати. Ось, також нас консультують такі відомі діячі, як представники «Опори» та «Чесно». Це такі відомі організації, які саме борються якби з корупцією, досліджують все це. І також буду проводити декілька тренінгів я. Особливо там буде тренінг стосовно аналізу декларацій чиновників, так як у мене з цим була пов'язана робота моя певна. І також наш місцевий журналіст, викладач коледжу преси і телебачення В'ячеслав Головченко буде викладати саме методику журналістських розслідувань. Ну, тобто дійсно антикорупціонери, так? Ну так. Ну, Олено, скажи, будь ласка, ось ну, така тема для нашої сьогодні, мені здається, особливо актуальна. Як ти от, думаєш, на твою думку, взагалі можна побороти все ж таки у нас корупцію? Таке риторичне запитання. Ну, я вважаю, що нічого неможливого не буває, і що, в принципі, зараз багато громадських ініціатив після всіх подій, які сталися там 2 роки тому, зараз дуже громадянське суспільство піднялося, зараз люди дуже активні і готові працювати навіть без грошей на волонтерських засадах, що дуже якби приємно це бачити. Тому я вважаю, що якщо, напевно, буде більше зважати на результати журналістських розслідувань наші органи правоохоронні, то я думаю, що все буде добре. Тому що ініціатив насправді не бракує. Дуже багато зараз всього досліджується, і на місцевому рівні ми просто про це мало знаємо. Тому мені здається, що якщо будемо більш поінформовані, то все нам вдасться. Поінформований, озброєний, так? Так. А як ви думаєте, для того, щоб не боротися з корупцією, ну якщо з нею бореться, значить вона є. А для того, щоб її не було, може з нею не боротися, а її не займатися корупцією? От як от у вас з цього приводу? Ні, ну це, звісно, ідеальне якесь суспільство якби чесних людей, тому що ну людська природа така, що все ж таки є люди більш чесні, менш чесні. Завжди знайдеться той, хто захоче дати, так? Так. Або взяти. Ось, я думаю, що якщо в нас буде більш таке інформування громадян, щоб люди боялися це зробити, тому що насправді, ну, є таке якесь спокуса дати, взяти, щоб пришвидшити трошки там свою якусь справу, там, чи щоб тебе краще обслуговували. Ось. Але якщо буде інформування, якщо люди будуть більш свідомі стосовно того, що вони цим підживлюють щось негативне, і воно потім може аукнутися, наприклад, їхнім дітям, чи під час там проходження там медогляду, чи під час там отримання якогось закордонного паспорту, то мені здається, що все ж таки вони від цієї спокуси будуть намагатимуться держатися, трошки триматись подалі. Тобто ми зрозуміли, які ви очікуєте результати, да, от після цього тренінгу, коли всі поїдуть там по своїх районах, по селищах, що буде далі? Вони вже будуть усвідомлені, натреніговані і будуть знати, як відслідковувати за роботою чиновників і як боротися з корупцією, так? Такий мем. Так. Ну, ми очікуємо насправді дійсно практичних більше результатів, тобто якихось викриттів, можливо, нарештів, так. Нарешті, да, хоч чогось. Ось якихось таких, ну, гучних справ я не знаю, наскільки вони будуть гучними, але якщо вони хоча б поширяться саме на Миколаїв, на Миколаївську область, якщо ми про них дізнаємося, то це вже не дарма. Якщо будуть дійсно якісь ще тренінги продовжуватися, якісь розслідування, якісь, можливо, дійсно флешмоби, театральні вистави, присвячені саме корупції, тобто не обов'язково це бігати там десь по канавах, сидіти, десь щось там фотографувати, тобто це теж методи, але це методи не для всіх. Якби, якщо ми просто хоча б будемо намагатися перевірити декларацію нашого депутата від нашого селища, який там пішов в облраду, це вже буде добре, як мені здається. Ну і добре, ще таке запитання, Олено. А ось на майбутнє, так? Тобто ось МАК, які у вас
такі на майбутнє плани? Тобто ось пройде другий модуль, ви навчите регіональних журналістів, що далі? Можливо, якесь об'єднання магів там, чи, ну, які у вас плани ось такі на найближче майбутнє? Ну, в нас на найближче майбутнє, насамперед, це третій модуль. Ось, також у нас є вже об'єднання магів, воно існує в Фейсбуці, маги як Миколаївської області, так у нас є всеукраїнська наша мережа. Ну, і хотілося б анонсувати певний конкурс, так. У нас буде проводитись конкурс до 31 травня, ще будуть прийматися заявки стосовно найкращої антикорупційної ініціативи або матеріалу. Mm-hmm. Тобто люди, які хоч трохи дотичні до магу, хоч брали участь в якомусь із трьох модулів, вони можуть взяти участь і якби отримати певну грошову винагороду, поїхати до Києва, представити це перед реанімаційним пакетом реформ, перед донорами іноземними. Майстерні активних громадян будуть обиратися 4, точніше 15 найкращих ініціатив, і це дійсно буде дуже такий крутий захід. Я раджу всім брати участь і реєструватися до нас, приходити, слухати 27 квітня з 9 до 16:30, побути з нами, послухати щось для себе корисне, навіть якщо активісти цим не скористуються через рік або через два, це все ж таки корисна інформація, яка зараз наразі дуже актуальна. Якира, ми з тобою приймемо? Обов'язково. Так я розумію, що заявки приймаються до травня, а результат, здається, буде десь в червні, да? В 20-ті числа. Так, до 20 червня вже вони збираються оголосити результати цього конкурсу. Так. А от все ж таки ваша майстерня тільки корупцією займається? Антикорупцію, вірніше, антикорупцію. Так, ми займаємося більше саме антикорупційними практиками, тому що це досить таки велика сфера, і наболіла, і велика, і вона зараз добре фінансується, в принципі, це теж немаловажно. І тут є що робити, насправді. Це така сфера, яка ось вона не обмежується суто якоюсь там певною там ініціативою, а там можна себе долучити до різних якби питань, це і там чисті виші, наприклад, це боротьба з корупцією у вищих навчальних закладах, і боротьба у сфері ЖКГ, і охорони здоров'я, і так далі. Тобто тут можна себе проявити. А от мене наостанок таке запитання до людини, яка в цьому плаває, скажімо так. Найважче, на вашу думку, де викорінити корупцію? Зрозуміло, що вона є повсюди, а от найважче де? Це таке складне питання. Ну, насправді, мені здається, що зараз більшість сфер такі, які в нас дуже закостінілі, дуже такі законсервовані в собі, з яких важко викорінити корупцію, важко, але можливо. Ну, мені здається, насправді, такі найбільш такі проблемні сфери, це, напевно, сфера ЖКГ, хоча зараз в нас ОСМД створюється і будуть трошечки цю сферу робити прозорішими, ми будемо відходити від житлово-комунальних господарств, і, мені здається, сфера державних закупівель, хоча теж тут зроблені певні кроки, прийняті закони стосовно там прозорої системи державних закупівлі, такої системи як Прозоро, ось якою користуються зараз навіть на місцевому рівні, ось нещодавно анонсували навіть на сайті нашого Миколаївської міськради. Стосовно цього, тому я думаю, що навіть в таких сферах, таких масштабних, зараз починаються певні якісь процеси, і я думаю, що згодом ми побачимо якісь такі наявні результати. Ми теж дуже сподіваємося, і от запросимо вас, і будемо разом дивитись на результати вашого тренінгу. Дякую вам, що так все пояснили. Це була Олена Позняк, громадський активіст. Успіху вам у третьому модулі. Дякую. Навчайте. Успіхів вам, удачі. Так.